Отож, коротка інструкція, як швидко зробити користувача в Windows 10, Windows 11 і Windows 7. Це універсальний спосіб, який буде працювати на перелічених операційних системах. Отож, в пошуку одної з версій Windows ми набираємо команду CMD. Ви бачите, що мені зразу ж система знайшла цю команду. Після того, як сама програма запущена, ми маємо ввести стрічку, яка дозволить нам автоматично створити нового користувача. Отож, що має бути в цій стрічці? Англійською мовою пишемо NetUser. Далі має бути ім'я нового облікового запису, наприклад, Мозабук. Далі має бути пароль для цього користувача. Ім'я та пароль ви можете вводити довільно. Саме головне, щоб пароль ви запам'ятали. Після цього ми даємо вказівку, щоб система створила цього нового користувача. Для цього ми набираємо косу і команду add. Коли в нас прописана ця команда, ми натискаємо Enter. Ви бачите, що система написала, що команда виконана успішно. Тепер ми можемо перевірити, чи є вже в системі новий користувач. Для цього ми відкриваємо перелік користувачів і бачимо нового користувача з ім'ям Мозабук. Для того, щоб можна було під його імені запускати програму Мозабук, потрібно зайти в цього користувача. Для першого запуску система проведе відповідні налаштування і відкриє робочий стіл. Далі ми мусимо повернутися назад до нашого основного користувача, який має адмінські права. Для цього знову ж таки ми можемо скористатися меню вибору облікових записів і вибрати той обліковий запис, який нам потрібно. Тепер, як же нам запустити програму Мозабук без адмінських прав? А робиться це дуже просто. Вам потрібно вибрати іконку Мозабук, стоючи курсором на цій іконці, натиснути праву клавішу миші, одночасно утримуючи на клавіатурі клавішу Shift. В додатковому меню ми шукаємо пункт «Запустити від імені іншого користувача». Коли ми натискаємо цей пункт, виникає вікно, де нам потрібно ввести ім'я нового користувача, а також пароль. Отож, вводимо ім'я та пароль, які ми дали для нового користувача. Натискаємо клавішу «Ок». Програма Мозабук тепер запущена з-під імені користувача, у якого відсутні адмінські права. Відповідно, ви зможете скористатись вбудованим інструментом для запису екрану. Тепер у випадку, коли вам знадобиться вбудований інструмент запису екрану, ви будете мати спосіб запустити програму Мозабук без адмінських вправ за комбінації клавіш права клавіша мишки плюс клавіша Shift на клавіатурі. Для звичної роботи, використання інструментів, використання 3D Scene чи перегляду відео, запуск програми Мозабук з адмінськими чи без адмінських прав неважливо. Тобто ми використовуємо цей спосіб лише для використання інструменту запис екрану. Дякую за увагу. До зустрічі!